Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чучко. Дострокові вибори в Раду будуть орієнтовно 21 липня. Про це заявив Олег Ляшко після зустрічі глав парламентських фракцій з президентом Володимиром Зеленським. Планується, що указ про дострокове припинення повноважень Верховної Ради оприлюднять 22 травня. Направив листа голові парламенту про проведення позачергового засідання Верховної Ради для зміни виборчого законодавства. Орієнтовно вибори на 21 липня. Указ може з'явитись завтра. Вибори 21 липня. Пізніше радник президента Андрій Богдан наголосив, що дострокові вибори потрібно проводити за новим законодавством. Зеленський має намір найближчими днями підписати указ про розпуск Ради, аби дострокові вибори відбулися 21 або 28 липня. Нагадаю, вчора відбулася інавгурація Володимира Зеленського, і він одразу ж заявив про розпуск парламенту. За несвоєчасну оплату комунальних послуг споживачам будуть нараховувати пеню, повідомила начальник відділу міського управління житлово-комунального господарства Надія Кравець. Пеня складатиме 0,1% від суми боргу за кожен день прострочки. Її нараховуватимуть на борги, що виникли з 1 травня. Більше у сюжеті Любові Гадомської. Це відділ розрахунків з населенням комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» на вулиці Князя Острозького, 43. Тернополянин Микола Горшков прийшов, аби дізнатися, яка у нього заборгованість за тепло та гарячу воду. Він заборгував 2000 гривень. Ми просто не спроможні заплатити, бо в мене пенсія 2500, а в жінки 1400 було з чимось. Коли були субсидії, ані монетизовувати гроші, то ми платили десь до 1000, 800, 900. Навіть 700 платили. Заборгованість вийшла, тому що ми більше, ніж 20% не можемо платити. Просто не можемо, бо жити треба ще. Інженер-контролер відділу збуту Валентина Штик підрахувала, скільки доведеться заплатити чоловікові після нарахування пені. Якщо приблизно людина має 2000 боргу, якщо вона своєчасно не заплатила ту суму, то їй десь до, якщо брати в середньому 30 днів в місяць, то десь буде до 60 гривень в місяць її нараховувати. Ну а за рік, відповідно, за 12 місяців десь буде десь 720 гривень нараховане пеня. Це тільки на 2000. Якщо більше, відповідно, буде більше. Я прийшов, щоб реструктуризувати повністю борг, і щоб я його погасив вчасно, як положено, як ми згідно договору, і щоб не було ніякої пені. Це центральне відділення поштового зв'язку на вулиці Чорновола, 4. Тернополянка Галина Красновська оплатила за комунальні послуги. Каже, намагається не допускати заборгованості. Бо як не заплачу місяць, я з боргу не вилізу. Запровадження пені Галина Красновська коментує так. Люди не мають і так чим платити. Якщо буде пеня, то буде ще гірше. То буде ще гірше. Для кого вони ту пеню роблять? Ну, я маю можливість заплатити, як маю. Син допомагає, дочка допомагає і платимо. А хто не має нікого? Якщо вона має бити в тисячі боргу, чим вона ту пеню сплатить? Для тих багатів ту пеню давати чим побільше, ну не для бідних пенсіонерів. Чи збільшилася кількість тернополян, які оплачують борги за комунальні послуги, ми запитали в оператора центрального поштового відділення Оксани Град. Розрахунки залишаються на такому самому рівні. Вони ще, напевно, не всі ознайомлені з цією інформацією. Начальник фінансово-бухгалтерського відділу міського управління житлово-комунального господарства Надія Кравець розповідає, як нараховуватимуть пеню. Закон України вступив в силу, але для того, щоб нараховувати пені мешканцям, необхідно заключити договори з надавачами послуг. В даних договорах буде вказано і нарахування пені, і буде вказано ціна і так далі, всі умови. Якщо дані умови не виконуються мешканцями після 1 травня 2019 року, тоді буде проводитися нарахування пені. Нарахування буде проводитися тільки з нових нарахувань, тобто тих, які буде проводитися з 1 травня 2019 року. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини. Нарахування пені відбуватиметься з наступного робочого дня по завершенні граничного строку внесення плати. Якщо споживач не може своєчасно розрахуватися з надавачем послуг через заборгованість із заробітної плати чи субсидії, пеню нараховувати не будуть.
Мешканці будинку на вулиці Тарнавського, 1 обласного центру, хочуть, щоб ЖЕК прибрав нечистоти у їхньому підвалі. Сьогодні втретє пішли до ЖЕКу Комунерго Тернопіль, щоб написати заяву з цим проханням. За словами мешканця цього будинку Юрія Коваля, нечистоти вилилися в підвал 8 травня, бо прорвало каналізаційну трубу. Ситуацію з'ясовувала наша знімальна група. Юрій Коваль, який проживає на Тарнавського, 1, показує забруднений нечистотами підвал. З ЖЕКу прийшли, пробили цю трубу і всі фекалії повністю вийшли в підвал. Вони нічого не робили по 17 число, ми визивали ЖЕК, вони нічого за собою не прибрали, вода та вся пішла в землю. Лишилося от грубі фекалії, можна так сказати. Я не знаю, сюди зайти неможливо, бо тут жах, яка вонь страшна. І вони прийшли, тільки посипали таку роботу свою, зробили, посипали хлоркою. Все, на цьому їхня робота закінчилась. Вони кинули ще вон дві дошки. За словами жителя цього будинку Юрія Коваля, мешканці хочуть, щоб працівники товариства, яке обслуговує будинок, прибрали в підвалі нечистоти. Начальник дільниці товариства «Комунерго Тернопіль» Василь Ракуш каже, що це не їхні обов'язки. Затоплення відбулося від того, що мешканці кидають в унітази не побутові відходи, будемо казати. Кріп там була, і капуста, Світлана і тряпки, які Галіяш, вони не повинні новини. Би туди попадати. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини на першому. Чистили 10-го, потім вже знову ще раз ходили там 14-го чистити, а потім вже, коли воно трошки там спало, це взяли дезінфекцію, провели. І до чого є там у нас, я казав, акти виконаних робіт, які підписані мешканцями 5-го під'їзду. Всі нечистоти ми не можемо за кожен раз, коли будуть мешканці кидати всякі побутові відходи, бо їм лінь винести до мусорного бака, вони кидають, а ми маємо за ними чистити. Нехай збираються суботні, коли ми дамо свого прибиральника, щоб теж поміг, дамо транспорт, нехай почистять один раз і будуть всі знали, що треба не кидати. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Житловий будинок на Тарнавського, 1, збудували в 1983 році, повідомив Юрій Коваль. Чоловік сплачує за свою двокімнатну квартиру щомісяця 203 гривні. За його підрахунками, щороку мешканці 5-го під'їзду сплачують за обслуговування будинку 81 тисячу гривень в рік. Боргу у мешканців по квартплаті немає, повідомив Юрій Коваль. На Тернопільщині трьох учасників зовнішнього незалежного оцінювання вигнали із аудиторії за те, що вони користувалися мобільним телефоном. Згідно із правилами, це заборонено, повідомив відповідальний за організацію ЗНО на Тернопільщині Юрій Шайнюк. Інцидент трапився в одному із пунктів у Тернополі та двох у Кременці. За словами Юрія Шайнюка, абітурієнти зможуть перескласти незалежне оцінювання з математики наступного року. Зазначу, сьогодні стартувала основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання, перший предмет – математика. В Тернопільській області на цей предмет зареєструвалися 3150 учасників, із них з'явилися 94%, а це 3060 абітурієнтів. А вони вже математику перездати не зможуть. Вони можуть йти на тестування з інших предметів, і якщо цих предметів достатньо для того, щоб далі поступати, то так. Як ДПА, якщо вони вибрали математику, то їм поставлять один бал в атестат про повну загальну середню освіту. Це сталося в Кременці і в Тернополі. Два в Кременці, один в Тернополі. Це 24-та школа. Тут у 17 аудиторіях математику складали 249 учнів із 255 зареєстрованих. На виконання 33 завдань з математики учасники мали 3 години, тобто 180 хвилин. Якщо виконає учасник усі, то отримує 200 балів. Учасник тестування Владислав Колісник написав не всі завдання. Не всі, деякі не знав, деякі ще просто забувся. Як на мене було спокійно, мені все сподобалося. Ніхто так не переживав, нікого не знайшли телефонів, ні шпаргалок. Завдання деякі були досить легкі, але були й важкі.
Учасник ЗНО з математики Андрій Слота показує чернетку з тестовими завданнями. Тримаємось такий зошит, який мав кожен учень. В ньому 33 завдання. І це така, знаєте, гарна можливість ЗНО перевірити себе, свої можливості. І тут, я вважаю, це дуже добре, тому що всі в рівних умовах. 23 травня відбудеться ЗНО з української мови і літератури. На нього цьогоріч зареєструвалися 10221 особа. Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини. І на цьому у мене все. З оновленим випуском новин чекатиму вас тут о 19 годині. Залишайтеся із нами.